крихти у ліжку, неприємно крихта любові, це для когось потреба. Хтось пикає потаємне, а хтось розповідає про життя своє. Якщо ти приїхав забрати Таню, то вже пізно вона спить. Вибач, що забув, що Таню треба забрати синочку. Але я приїхав поговорити з тобою. Про що? Що відбувається? Я тебе чомусь образив? Та ні. Просто ти настільки був захоплений цією Гуревич, що навіть про доньку забув. Ти мене ревнуєш? До Гуревич? Що смішного? Для мене одна єдина. Розумієш? Постійно в моїх думках. Хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі. Хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різноті. Стап, я ж тобі казав. Це татове суття. Ми тепер живемо всі разом? Клас! Мені подобається. Мам, будильник дзвонив. Ти не чула? Треба вставати. Тато, вставай, запізнюйся на роботу. Так, ми вже встаємо. Остап, накривай стіл на сніданок. Таня, а ти допомоги. Добре, добре. Про це я хотів з тобою вчора поговорити. Я хочу, щоб ми стали однією родиною. А ми хіба ще нею не стали? У мене сьогодні вихідний, тому я можу відвести Таню Остапа в садочок і ввечері за обед. Іди, а чого ви мовчите? Ну, все подобається. Ми хочемо, щоб ви одружились. Ну, ми поки так далеко загадувати не будемо. Так, ви поїли? Все, взуваємось на вихід. Я бережу. Доброго ранку. Доброго ранку. Людмила Іванівна вже на місці, я дзвоню, вона щось не відповідає. Людмила Іванівна попередила, що її сьогодні не буде, захворіла. Зрозуміла. Дівчині стало погано на зупинці. Перехожі викликали швидку, ми найближча лікарня. Поки їхали, вона знепритомніла. Не знаю ні прізвища, ні де її обмінка. Везіть виглядову. Зараз є свій, хто вільний. Вибачте, Юрій Назарович. Кардіограму зробили? Так. Дякую, Далі, я сам. Швидко оглядову. Я в лікарні? Вас привезли по швидкій. Ви втратили свідомість. Це, мабуть, від спеки. А де ви стоїте на обліку? В районній поліклініці. За місцем проживання. Який тиждень вагітності? 35-й. А ви казали лікарю про набряк і денував?
Вони мене не турбують. У всіх вагітних напрямок. Слухайте, я вже в нормі. Відпускайте мене додому. Відпустимо. Але спочатку зробимо кілька аналізів та УЗД. Кров загальна та формула, сечі загальні та печінкові і ниркові проби. Вибачте, я не запитав одразу, як вас звати? Ірина. Ірина Супрун. Привіт, Андрій. Привіт. А ти чого такий сумний? Поляна, привіт. Привіт. Кров і сечі загальні з формулою, ниркові і печінкові проби. Печінку анчуран? Так. Слухай, Оляна, чому Андрій такий засмучений? Дізнався, що Леся ходила на побачення з Микитою. Що за Микита? Літературний критик. Це я їх познайомила. А як Андрій про це дізнався? Вони ж з Лесою вже кілька днів не розмовляють. Ну, це я йому сказала. Ти серйозно? І навіщо ти так? Що тут такого? Ти її справді не розумієш. Андрію подобається Леся. І він їй теж. Вони посварилися, але обов'язково помирять. Навіщо? Боже, хай краще Леся пошукає когось більш відповідного для себе. Вага та розмір плоду нижче норми для 35-го тижня. Я сама худенька. Ось і дитинка в мене така. Ну, це не завжди пов'язано. Мініатюрні жінки часто народжують великих діток. Багато чого залежить від здоров'я та харчування мами під час вагітності. У мене все нормально зі здоров'ям. Малий розмір плоду може свідчити про порушення артеріального кровопостачання плаценти. Це небезпечно для дитини. Мені сказали, що в 37 тижнів можна робити кесарів рости. Головне ці 2 тижні доходити. А поверніться, будь ласка, на бік. Подивимося, що там. У вас відсутня права нирка? В дитинстві видалили. Аварію. Але я цього не пам'ятаю. Мені навіть 3 роки не було. У нефролога спостерігаєтеся? Навіщо? Слухайте, у мене немає ні часу, ні бажання ходити від лікаря до лікаря. Я все життя живу з однією ниркою. І все нормально. Гіпотрофія плоду може бути пов'язана з недостатньою роботою вашої однієї нирки. Це небезпечно і для вас, і для вашої дитини. Ви це розумієте? Моя донечка має народитися здоровою. Це найважливіше. Так, коли ж це було? 5 років тому. Супрун. Так, хронічний пієлонефрит. Періодичні загострення, епізод підвищеного реального тиску, високі ризики для виношування вагітності. Високі ризики для виношування вагітності. Високі ризики для виношування. Юрій Назарович, добрий день. Я до вас. Проходьте. Дякую. Побудете поки в палаті, дочекаємося результатів аналізів. За потреби зробимо додаткові обстеження. Ну, далі будемо вирішуватися. Добре. Везіть мене в палату. Михайло Івановичу, а можна особисте питання? Спробуйте. Я просто не можу додзвонитися до Олени Петрівни. А ви часом не посварились? А чого раптом ми мали посваритися?
О, не знаю. До речі, сьогодні Марина Борисівна вам такі дифірамби співала. Каже, що кращого колеги вона ще не зустрічала. І ви їй дуже допомогли. Це все? Дякую. Коли почнуться перейми, відразу до вас. Але якщо щось турбуватиме, негайно телефонуйте мені. Дякую. До побачення. До побачення. До мене зараз має прийти пацієнтка на контрольну ЗАТ. Будь ласка, зацінте і проведіть до Наталії Руслані. Без проблем. А потім до вас у кабінет? Ні, я буду зайнятий. У мене виникла дуже важлива справа, дуже термінова. Просто призначити її на наступний візит, а результати ОЗТ я сам подивлюсь. Потім. Оля, до нас привезли пацієнтку сьогодні, пошвидкій. Висока струнка, родимки, на третьому триместрі, вигідно. І ще колончик в неї. Уріз серця, чорна емаль у сріблі, сріблястий візерунок. На кулон я увагу не звернула, але дівчину пам'ятаю, вона знепритомніла на зупинці. Який діагноз? Я не знаю. Гончар ще не вів дані у базу. Ну, це ж він нею займається. Звичайно, Гончар. Звичайно. Ти до Людмили Іванівни? Так. Її сьогодні немає. Захворіла. Я слухаю, тут виявила дещо дивне. Чого ти надулася? Уляна, просто часом ти буваєш така, не знаю, ніби навмисно хочеш зробити комусь погано, ще й отримуєш від цього задоволення. Неправда. Правда. Ти ж хотіла посварити нас з Максом? Та ні, я просто хотіла, щоб ти занурилась в інше коло спілкування. А може мені це інше коло не потрібне? Може мені подобається Макс? Так само, як і Лесі подобається Андрій. Усі закохані сваряться, і їх треба підтримати у цей момент, а не навпаки. Думаєш, вони закохані? Мені вони здавались, я не знаю, просто друзями. Уляна, якби вони були лише друзями, хіба б Андрій так зараз переживав? Насправді Лесі Микиту відшила. А я так ляпнула, щоб позлити Андрія. Навіщо? Ну, ось бачиш, я ж кажу, тобі подобається робити якусь таку дурню. Та ні, просто він мене реально бісить своєю домінантною поведінкою. Ну, я теж захотіла його вибісити. Знаєш, хто ти? Зараза. Ну, вибач. Більше не буду. То що ти там знайшла? Дивись. Ірина Супрун, 25 років, 35-й тиждень. Ось Ірина Супрун, 25 років, 8-й тиждень. Не розумію. Тобто вона вже була у нас у лікарні? Виходить, що так. Ось вона навіть здавала первинні аналізи. До речі, в цих аналізах типова картина поганої роботи нирок. Ну, профіль нашого центру вагітності із ризиками та патологіями. Чому тоді вона не у нас на обліку? А це не мене треба питати, а Сердюка. Він приймав пацієнтку. Михайло Іванович, можна? Проходьте. Мене цікавить одна пацієнтка. Її привезли пошвидки. Ви нею займаєтесь. Просто в базі досі немає інформації. Ірина Супрун? А що саме вас цікавить? А що з нею діагноз? Імовірно, плід страждає порушення кровопостачання плаценти. Це через погану роботу нирки. У неї лише одна нирка. Ви знайомі? Це моя пацієнтка.
Вона приходила на прийом на 8-му тижні. Скерувала із районної поліклініки. Після обстеження я рекомендував їй переривання за станом здоров'я. А що тоді показало обстеження? Виражений гістоз, вестаційна гіпертензія, лікурія. Майже розвилася нервова недостатність. Розумієте, який це ризик? Чому вона не послухалася? Нашила дитину. Я ж їй все пояснив. Дивно, що вона доносила до такого терміну. Можемо вести пацієнтку разом? Ні-ні-ні. Ні. Пацієнтка ваша. Просто тримайте мене в курсі, будь ласка. Зробіть повторне ультразвукове дослідження. Всі контрольні аналізи в динаміці, а я викличу фахівця з клініки нефрології для консультації. І дуже дякую. Лесю, це мій товариш із клініки нефрології. Дзвонись, будь ласка, попроси до нас приїхати терміново. Скажи, складна пацієнтка, питання життя і смерті. А іще, коли прийде, відразу клич Гончара. Дякую. Лесь, є розумова? Не зараз, я зайнята. Ти цілий день в телефоні. Вже не знайдеш хвилину для мене. Кажи. Все це серйозно? Що серйозно? Ну, у тебе з цим... З ким? Андрій, вибач, я не маю часу на твої загадки. У мене тут питання життя і смерті. У мене, між іншим, теж. Алло. Євген Романович, ваш номер дав Юрій Назарович Сердюк. Він просить вас приїхати до нас у центр. Терміново, складна пацієнтка. Алло, привіт. Іра у мене в лікарні. Треба, щоб ти приїхала. Ти Андрія бачила? Що за питання? Ясна річ, бачила. І нічого дивного не помітила. Ти що всі загадками говорите? Спочатку Андрій, тепер ти. Просто він переживає, що ви посварилися. А, і тому відправив тебе зі мною поговорити? Що за дитячий садок? А сам він не може? Та ніхто мене не відправляв. Добре, мені треба повертатись до пацієнтки, потім поговоримо. Доброго дня. Доброго. Мені дзвонили. Я з клініки нефрології. Дякую, що так оперативно приїхали. Ходімо. Михайло Івановичу, нефролог вже на місці. Доброго дня. Доброго дня. Михайло Гончар. Євген Демченко. Проходьте, обговоримо, якраз прийшли результати аналізу. О-о-о! Куди це ти, бро? Додому. Не можу більше. Ти що, захворів? Та ні, гірше. Це ж вечері з Лесю. Та... Вона мене навіть бачити не хоче. Написав заяву на звільнення. Але пиш не сьогодні немає. Така...
Андрій, ти куди? Хіба тобі не в соду? Добрий день. Добрий. Я шукаю пацієнтку Ірину Фупрову. А вона у стаціонарі? Вагітна чи вже народила? Я не знаю. Оля! Привіт. То що з Ірою? Де вона? Ходімо в кабінет. У вас цікавий колон. Це мамина. Вона носила його, коли була вагітна мною. Вагітність була складною, але я народилася. І тепер це мій оберіг. Вам погано? Голова розколюється. Ніби зараз вибухне. Перевіримо тиск. Високий. 180-120. Він у мене часто так піднімається. Але я не збиваю, щоб не зашкодити дитині. Треба хоча б трошки ще дотерпіти. Хоча б ще тиждень. Це мій лікар так сказав? Ні. Ні, всі лікарі кажуть, що головне – це здоров'я мами. Ой, вже стільки наслухалась. Мене навіть відправляли на переривання. А я хочу народити. Бо моя донечка від коханої людини. Розумієте? Юрій Назарович, там Гуревич зібрала статистику. Хоче спільну нараду з Карпенком щодо пацієнта ВПО. Не бачиш, я заганятий. Ходімо. Чому ти взагалі-то звала її завагітіти? З однією ниркою. Та ще й хворою. Іра дорос. Їй вже 25. Я не можу їй щось дозволити чи заборонити. Вона сама вирішує. Я порекомендував їй. Переривання. Коли? Ти бачився з нею? Чому мені не сказав? Півроку тому вона прийшла до мене. Так. Юрій Назарович? Заходь. Моє прізвище Супрун Ірина Анатоліївна. Мене скерувало до вас на обстеження з районної поліклініки. У вас одна нирка і ви вагітні? Так. Але я знаю, що це не проблема. З однією ниркою народжують. Просто в поліклініці вирішили перестрахуватися. Гаразд. Зробимо контрольні аналізи і обстеження. Я спочатку не зрозумів, що це Іра. Ну, наша Іра. Прізвище інше, по батькові теж. Звичайно. Прізвище її по батькові їй дав батько, який її виростив. Знаю, ми це вже проходили. Я ж не заперечую. Ще цього опікувало. Результати аналізів показали хронічний пієлонефрит. Запалення єдиної нирки. У такій ситуації вагітність – це ризик для життя. Я все це їй пояснив і порадив переривання. Знаєш, я навіть не знала, що вона вагітна. Вона мені нічого не розповідала. Дивно. Я думав, у вас хороші стосунки. Були. Потім Толя помер від ковіду. Я була в своїх переживаннях. Ми жили з Ірою разом, але майже не спілкувалися. Пам'ятаю, вона якось прийшла засмучена, ридала всю ніч. Зранку зібрала речі і переїхала. Забрала кулон, який ти подарував мені. І все, ми більше не бачились. На дзвінки воно не відповідає, просто пише, що все ок. Ну і характер. Весь в тебе. Вона носить цей кулон. Я сьогодні по ньому її впізнав. Вона не повинна дізнатись. Я пішов від тебе, кинув стрічною дитиною. Після цього я не батько. Юра, відведи мене до доньки.
рівень креатиніну в сировці в два рази вищий за норму. Як зростає активність печінкових ферментів, високий рівень білку в сечі, тобто типова клінічна картина при еклемпсії. І нам би ще Хелп-синдром не прогавити. Я можу зробити якесь розтин, але без вашої допомоги в операційній я не впораюся. Ну, давайте ще зробимо контрольну коагулограму. І там же на стіл. Печінка у неї вже страждає. Може розвинутись набрих легень. Тоді втратимо і її, і дитину. Дайте мені щось. Від болю. Зараз прийде Михайло Іванович, і ліки призначає тільки він. Як ви? Не дуже. Голова болить. І живіт. Отут. Тиск 180 на 120. Вводимо гіпертензивний препарат і анальгет. Ви дозволите? Потрібна коагулограма і кровні електроліти. А пробірки закінчилися. Бігом до чергової. А батько дитини? Хто він? Я з ним не знайома. Але Іра писала, що знайшла свою половину і що вони щасливі разом. Справді? Тоді чому він зараз не тут? Підкажіть, Ірина Супрун, вже у палаті? Це пацієнтка Гончара. Так, Гончар щойно повів до неї нефролога. А, дякую. Нефролог призначив Супрун додаткову коагулограму та кровні електроліти негайно. І дай пробірки для забору крові. Мама, як ти мене знайшла? Міра, я хвилююсь за тебе. Краще йди. Ти все одно мене не зрозумієш. Ви, я вас пізнала. Це ви хотів, щоб я позбулася своєї дитини. Ви що, змовились так? Мама, ти що, з ним знайома? Ти це все навмисно влаштував? Іра. Іра, не хвилюйся. Мама нічого не влаштовувала. Тобі треба зберігати спокій, чуєш? Треба негайно стабілізувати пацієнтку, скоригувати метаболічний ацидоз, провести корекцію крові та коагулянти, дезагреганти і стабілізувати печінкову цитоліз. Але для початку ми дістанемо дитину. Тривала гіпоксія може привести до її загибелі. У першу чергу необхідно стабілізувати маму. Євген, які варіанти? Зробимо гемодіаліз. Вона хотіла зберегти вагітність, незважаючи на всі ризики для себе. Тож я зроблю все важливе, щоб ця дитина вижила. Знаєш, чому ми з Ірою посварились? Вона завела мову про дітей. Мовляв, зараз війна, але дівчата все одно вагітніють та народжують. Супереч смерті. Бо життя має продовжуватись. А я? Рознервувала, сказала, що пориви. Закоханість – це добре. Але коли народжується дитина, це на все життя. І якщо батька не стало, мама лишається сама з дитиною на руках. Це дуже і дуже важко. Наступного дня вона пішла з дому. Я мала би підтримати її. А я все зіпсувала, бо досі варюся у своїх образах і травмах. Якби ж я міг повернути час назад. Після тієї аварії у нас все одно б нічого не вийшло. Я все одно тебе обвинувачувала б. Тому добре, що ти пішов. Що з моєю дитиною? Дитина жива. Чому в мене ця трубка? Це гемодіаліз. Ми очищуємо кров, стабілізуємо роботу вашої нерки. Щоб ви витримали оперативне втручання. Скоро поїдемо в операційну робити кесарів розтин.
Як ситуація? Стан стабілізувався. Скоро закінчуємо її настіл. Михайло Іванович, у мене буде до вас розмова. Цей лікар, здається, змовився з моєю мамою. Я хотів, щоб я позбулась дитини. Що це не за секрет? Юрій Назарович Сердюк – мій давній знайомий. Саме він мене терміново викликав до вас. Він хвилюється за вас і хоче допомогти. Леся, є розмова. Кажи. Тільки серйозна розмова. Слухаю. А що ти не говорила Андрію? Я не говорила? Це він тобі сказав. Слухай, Андрій дуже дивний, відколи ми з ним посварилися. Він сам наговорив мені, не зрозуміло, що пішов додому. Ну, він написав заяву на звільнення через тебе. Бо ти його щось там навіть бачити не хочеш. Заяву? Та ні, не може бути. Лесь, я не знаю, що там між вами відбулося. Але для Андрія ти дуже важлива, якщо він ось так. Розумієш? Леся, розмова. Про Андрія. Це що ж таке? Якщо ти хочеш мені розповісти, що він хоче звільнитись, то я вже в курсі. Але я йому нічого такого не говорила. Чекай, як звільнитись? Хто тобі сказав? Макс. Каже, Андрій вже заяву написав. Все я накосячила. Каже, ідіотка. Тобто? Що ти зробила? Тільки пообіцяй мене не вбивати. Я сказала Андрію, що ти зустрічаєшся з Микитою. Що? Та я вже з ним навіть не бачилась після того вечора. Він мені дзвонить і пише, бо ти дала йому мій телефон. Але мене він не цікавить, розумієш? Ну, вибач. Вибач! Ти обдурила Андрія, щоб нас посварити. Неправда, ви і так були посварені. Тому ти пішла зі мною на той вечір, забула? Просто я не хочу, щоб Андрій звільнився через твою брехню. Слухай, Леся, я рано свинячу збрехала. Але звільниться він чи ні, залежить не від мене. Він же в тебе закоханий, а не в мене. Тому все залежить тільки від тебе. Формально я не повинен бути в операційній. Пацієнтка ваша, і ви впораєтесь чудово і без мене. Самостійно. Михайло Іванович, я знаю, наші стосунки не дуже. І людські, і професійні. Але я хочу асистувати. Ірина, ваша донька. Так. Вона мене не пам'ятає. У неї інші прізвища, по батькові. Рідний батько для неї, другий чоловік мій колишній. Я пішов з сім'ї, коли їй було 3 роки. Чекайте, вона казала, що втратила нирку. Ще коли їй не було 3. Так. Це моя провина. Я її посадив назад і не пристебнув. Була зима, слизько, я вилетів з дороги, зловив відбійник і... Іра дивом не загинула. Ну, а нирку... Нирку не врятували. Співчуваю. Якщо чесно, я не хотів дітей. Вища робота, ординатура. Я асистував на всіх операціях, куди тільки міг пробитися. А Оля, мама Іри, вона любила мене і вирішила залишити вагітність
навіть незважаючи на медичні протипоказання. Вона ледь виносила і народила. Ну, словом, коли після операції вона одужала, я пішов, я більше не міг. Вибачте. Я з радістю візьму вас в асистент. Дякую. Дякую. Дівчинка. П'ятірка Попкар. Жива, але слабенька. Забираю на виходжування. Що їй, мама? Що таке? Звідки стільки крові? Майорі почали кровоточити з закоагульованої судини. Який тиск? 46 на 80. Лопадає. Тахікардія. Вже 134 на 76. Рвори візі. Войтерник сам. Знайшов судину. Джерело кровотечі перев'язане. Кровотечі локалізовано. Все добре. Ми її врятували. Шиємо. Готуйте свіжу заморожену плазму. Потрібно зробити проливання, компенсувати кровотрату. Дякую за допомогу, колеги. Вам дякую. Ірина до ранку буде спати, підіє наркоз, ось тримає телефон. І ще. Ще. Не думав, що ти його збережеш. Після всього. Ну, було ж хороше. У нас чудова донька. Парусюночка. Дякую тобі за те, що врятував Іру. Помирися з нею. Ви ж не рідніші люди. Я вітаю. Народження мамочки. Алло. Це мама Іри. Ми з вами ще не знайомі, але я вас вітаю з народженням донечки. Так, Іра народила. Звичайно, приїжджайте. Іра в центрі акушерства і гінекології в Києві. Я адресу скину. Пацієнтка втратила багато крові, став стабільний, але я залишусь при контролю. Як у вас? Оста питання. Сплять давно, а я теж готуюся відпочивати. Я вже скучив за тобою. І я. Я так хочу тебе обійняти. І не тільки. Побачимось завтра. Цілую.
І я тебе. Добраніч. Юрій Назарович? Не думала, що ви досі на роботі. Ви ж сьогодні за графіком не чаруєте. Вважаєте, що це поза графіком? Ну, добре. Якщо щось потрібно, скажіть. Якщо раптом вночі у пацієнтки Супрун Ірини виникнуть якісь ускладнення, одразу до мене. Сьогодні ми з Гончаром робили кесарів розтин. Гончар на чергуванні, він завжди уважний до пацієнта. Я не сумніваюся. Якщо раптом щось із Супрун, кличте мене. Договорились. Літа, якщо буде якась ситуація з цією пацієнткою, повідомляй не тільки Гончара, а й Сердюка. Навіщо? Я ж не буду йому дзвонити серед ночі. Він тут у своєму кабінеті лишився чергувати. Особисто попросив. Добре. Дивно це якось вам не здається? Я завжди вірю в хороше у людях. І якщо наш Сердюк виявляє людяність, мені це подобається. Почекай. А, вибач, забув привітатися. По-перше, мені дуже шкода, що ми з тобою посварились. По-друге, Уляна тобі вчора сказала неправду. Я не зустрічаюсь ні з яким Микитою. Він мені 100 років не потрібен. Правда? Правда. І по-третє. Все, треба працювати. Тільки на вечір нічого не планую. На сьогодні побачення. Домовилась. Добрий день, ви до кого? А я шукаю Ірину Супрун. Це моя наречена. Вона вчора народила. Ля, а ти звідки? Дізнався, що ти народила. Відпросився командира. Домчав. У нас донечка. Я тебе так люблю. Я теж тебе дуже люблю. Хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди, все так відносно в цьому світі. Хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носом любов, як намисто. Цінно цінувати життя, цінно цінувати кожну хвилину.
вгору, а не вийшов на зуб.